Розпочнемо 41-42 пару, фінал дівчат з спортивного клубу «Пробій», «Ворохта». І в 41-й парі спортсменок в червоному кутку працює Жолобчук Оксана Пробій, в синьому мотру Діана Пробій. За ними готується 42-га пара Бондарук Марія Пробій, Тимофій Роксолана Пробій. Ще раз доброго дня, шановні любителі рукопашу «Гопак». Ми з вами розпочинаємо третю заключну частину сьогоднішнього дня наших поєдинків. І перший поєдинок – це фінал у вікової групи 12-13 років. Вага спортсменок до 45 років. На килимі Оксана Жолобчук і Діана Мотрук, відповідно, червоний та синій кути, ви їх розрізняєте по рукавичку, бачите, форма в них практично однакова, лише у Діани жовтий пояс, а у Оксани червоний. Формат поєдинку – два раунди по півтори хвилинки. Обидві спортсменки представляють ворохтянський клуб «Пробій», який очолює Василь Федончак, людина, яка є головним організатором цих змагань. І саме база «Заросляк» в Ворохті приймає цей традиційний весняний турнір, в якому змагаються спортсмени різних вікових груп. Завтра в нас буде день фіналів, там буде 22 фінали, ну, але декілька фіналів сьогодні буде. Зокрема, два фінали розпочинають саме дівчата сьогоднішню. Після обідню програму, нагадаю, що ми дивилися два відділення, у нас було по 20 поєдинків. Після першого було офіційне відкриття змагань, після другого була обідня перерва. І ось зараз о 14:30 11 поєдинків, з них ось зараз два фінали у дівчат, а потім бої за третє місце в вікових групах 8-9, 10-11, 12-13, 14-15 років у юнаків, ну, лише у хлопчиків і юнаків, адже 8-9, 10-11 років – це категорії якраз називаються вони офіційно хлопці або діти, ну, а 10-11, 12-13 і 14-15 – це вже молодша, середня і старша юнацька група. Загалом, нагадаю, в нашому турнірі бере участь 94 спортсмени, які представляють 9 клубів з 6 областей України. І всі поєдинки складаються з двох раундів по півтори хвилини. Єдине, що будуть, коли два поєдинки будуть за третє місце у хлопчиків 8-9 років, там поєдинки будуть два раунди по одній хвилині. Як і в першому раунді тиснула свою суперницю Оксана Жолобчук, але Діана Мотрук не лише відбивається, вона намагається контратакувати. Зараз дівчата тут щепились і зрештою опинились на килимі. Зараз тут, ну, нагадаю, що можна отримати перемоги польовим прийомом на руку або ногу, так само можна виграти задушенням, дострокову перемогу здобути, ну, а також за очками, це, гадаю, що в рукопашній гопак удар ногою в голову оцінюється в 3 очки, в корпус 2 по ногах нижче пояса, тобто удари – це 1 бал, ну, кожен удар рукою – це 1 бал, ну, і плюс також нараховуються очки за китки, ну, і, звісно, враховується активність, вміння захищатись, вміння дистанційно працювати на дистанції. Ну, бачимо, продовжує дуже активно. Оксана продовжує атакувати в останні секунди другого раунду. Ну і звучить гонг. Я також нагадаю, можливо, не всі так часто дивляться рукопаш «Гопак», що якщо судді не приходять до
рішення, хто переміг за підсумками двох раундів, то призначається екстра раунд, який триває одну хвилину в будь-якій віковій групі. Тож закінчився у нас основний час перших двох раундів. Рефері збирає записки арбітрів. Ну і зараз ми дізнаємось, хто ж. А можливо буде екстра раунд, тому давайте почекаємо. Ну, але бачу, що... Ну, як ми прогнозували, Оксана була агресивніша, тож вона й перемогла. І стала, ну бачите, дівчата, дякую за бій. Ну, а у нас тепер фінал у дівчат вагова категорія до 60 кілограм. І запрошується на килим в червоний кут Марія Боднарук, клуб «Пробій», також ворохтянський клуб, і Роксолана Тимофій. Ще одна представниця клубу «Пробій». І подивимося. Ну, далі вже будуть у нас змагатися хлопці та юнаки, тобто представники чоловічої статі. Також нагадаю, що обслуговують поєдинок рефері на килимі, три бокових судді і плюс, звісно, що старшим головний суддя змагань, він є і керівником змагань, керівником і суддівського столика, який також може втрутитись. Ну, він веде при те, знаєте, щоб не було, слідкує за тим, щоб було все в межах правил. І саме він підраховує кінцевий результат кожного поєдинку. І так, Марія Боднарук, Роксолана Тимофій. Ну, тут ціла сім'я, я знаю, що змагались у нас вже. Тимофій, Євген Тимофій і Микола Тимофій в віковій групі 10-11 років і відповідно 12-13 у юнаків. Ну і от їхня сестра 14-15, тобто вона найстарша в сім'ї, і сестра, і два брата. Цікаво, хто з них був ініціатором того, щоб займатися рукопашем гопак. Каже, що свої перші поєдинки Євген програв і не вийшов у півфінал вагової категорії до 32 кілограм, 10-11 років. І Микола Тимофій також програв в 1/4, вага 44 кілограма, 12-13 років. Тобто медаль завоює лише одна сестра. Ну, це лише початок їхньої кар'єри ще. Їхні перемоги попереду, головне зробити правильні висновки, рухатись вперед і систематично займатися. Тут хороші умови, хороша школа в Ворохті. Ну і бачимо, що Марія намагалась таки зрештою підхопила під коліна суперницю і Роксолана опинилась на килимі, звучить гонг, закінчився перший раунд. Ой, чудова організація змагань, чудова сьогодні погода тут. Все на місці, і зал, і готель. Можна не виходити з приміщення взагалі, але коли така погода, звісно, як можна не вийти на повітря, свіже повітря, бо Прикарпатті в теплий суботній весняний день. Температура повітря, напевно, зараз там без порядка 22-23 градусів, але, говорю, достатньо смачно і калорійно годують. Зал, у якому з вами проходять змагання, ну і готелі, кімнати, все належне, що потрібно для спартанців. Душ, туалет, умивальник, все є в кожному номері.
по 2-3 чоловіка живуть спортсмени. Я думаю, що, як кажуть, коло миє, вибачте, ворог та в тому плані є справжнім. Ну, я так буду казати прикладом, тому що знаю, що і в Києві на чемпіонаті України, і у Львові також приймали спортсменів дуже добре. І загалом Федерація рукопашу ГОПАК, яку очолює народний депутат Верховної Ради України, ще донедавна доцент кафедри фехтування, боксу та народних єдиноборств Львівської державної університету фізичної культури Микола Величкевич. Дуже багато робить для розвитку цього справжні національного виду спорту, створений, як ви знаєте, вже більше 5 років був створений Національну федерацію рукопашу ГОПАК України. Ну, насправді, цей вид спорту, це тут він несе не лише спортивну змістову, але, перш за все, напевно, це патріотично-виховне значення заняття видом спорту. Ми бачимо, що далі продовжує нас атакувати Марія Боднарук. Роксолана Тимофій більше обороняється. Ну, це не вільна боротьба тут. Навіть якщо ти поклав суперницю, поклала суперницю на туше, не зараховується перемога. Це рукопаш ГОПАК тут. Ну і ще один кидок. Останні секунди раунду. Звучить гонг. І рефері збирає записки бокових арбітрів. Ну, я думаю, тут суддів одностайно буде віддано перемогу Марії Боднарук. Вона значно була влучнішою, агресивнішою, виконала кілька китків. Ну, але вітаємо обох дівчат з цим поєдинком. Вони досить непогано і динамічно провели ці 3 хвилини. Я маю на увазі 2 раунди по 1.5 хвилини. Слухаємо оголошення, офіційне оголошення арбітрів. Так і є. Марія Боднарук перемагає. Так, у нас тепер 9 фіналів, але фіналів, як кажуть в спорті, малі фінали за бронзову нагороду. Тут у нас буде 2 бронзових поєдинка у віковій групі 8-9 років, 3-10-11 і по 2 також 12-13 і 14-15. Ну і нагадаю, що завтра будуть 22 фінали у нас. Я в кінці трансляції повідомлю, о якій годині початок. Ну, це буде або о 9, але швидше це буде о 10 годині. Перед останнім боєм отримую інформацію від головного судді. Попередньо знаю, що тут є 2 варіанти. Так, деякі команди просто виїжджають раніше, але я все ж таки більше схиляюсь до того, щоб розпочати о 10 годині. І так, 2 юних козака вже на килимі. Матвій Голодюк. Роксоланія Рівне. Він на наших екранах зараз з правої сторони, ну а з лівої в синіх рукавичках Денис Бортейчук. Пробій ворогта. Бачимо ще один вихованець місцевої школи. Так, нагадаю, тут тривалість раунда 1 хвилина. Ну, зараз намагається захопити ногу суперника представник ворогти Денис. Ну, але звалив на коліна, однак партер таки лише зараз переводить. І
При цьому примудрився віддати шию супернику. Зараз. Ну, але патова ситуація, на думку арбітра, я з ним погоджуюсь. Ви розумієте, зовсім юні спортсмени, пішла зараз кров з носа у Дениса Бортийчука, тож, ну, але все гаразд. Продовження поєдинку. Ці поєдинки, звісно, найбільш швидкоплинні. Ну, але бачимо, Бортийчук, як кажуть, суперник його розізлив по-хорошому, по-спортивному. І зараз Денис знову зараз намагається. Ну, але цього разу звучить гонки. Ну, тут, як на мене, поєдинок насправді перший раунд має на увазі 50 на 50. Подивимось, що буде у продовж другої хвилини бою. Ходить до завершення. Перерва хвилинна. Стук молотка. Хлопці виходять в центр килима і зараз пролунає гонг. Продовження. Ну, недовго тут боролись. Перегравали одно по дистанції, трішки так, як кажуть, погарцували і одразу в ближній бій. Ну, вищий на зріст Матвій Голодюк, але Денис намагається вириватись в ближню дистанцію. Бачимо, що так. Зараз ми більше, напевно, спостерігаємо за кінцівкою першого раунду, коли активнішим був Бортийчук. Зрештою віддає він шию супернику, той задньою підніжкою кладає його на мати. Зараз, але останні секунди і навряд чи справа дійде до задушення прийому. Зараз вже Бортийчук, Бортийчука гонг застає в атаці. І чекаємо на вердикт арбітра. Ну, не виключаю, що може бути і екстра раунд. Достатньо рівним було це протистояння зовсім ще юних козаків. Нагадаю, це був поєдинок за бронзову медаль. От ці поєдинки завжди визначаються особливою важливістю, адже переможець стане призером, а той, хто програє, може купити собі шоколадку або, як кажуть, отримує дерев'яну медаль. Ну, в такому віці, напевно, краще шоколадку. От бачу, що і рефері, і екстра раунд. Бачите, ми з вами правильно визначили ймовірність екстра раунду. Досить, думаю, абсолютно справедливо, тому що за підсумками цих двох раундів тут насправді було трішки активнішим десь Голодюк, десь Бортийчук. У такому віці, ви розумієте, тут особливо потужних ударів не буває. Так, третій вирішальний в прямому значенні цього слова екстра раунд, тому що перші два раунди до уваги не беруться, адже їх підсумки вже підведено. Нічия. Так, вирішальна хвилина цього поєдинку. Ну, знову Бортийчук іде вперед. Як кажуть, зліва справа, так досить розмашисто проводив, бо зараз непогано по дистанції розірвав дистанцію і продовжує переходить в атаку. Ну так, бачимо, зараз два лоу-кіка пройшли в нього.
дають один одному копняка по нозі. Ну, Голодюк практично лише відступає. Ось ця активність Бритичука, зрештою, може виявитись вирішальним фактором, головним аргументом для визначення переможця. Ну, хоча активність не завжди, тому що потрібно ще влучати. Ну, зараз правий боковий точно дійшов, останні секунди. І гонг. Пролунав той момент, коли рефері розвів хлопців. Зараз тепер вже точно буде визначено, хто виграє бронзову нагороду, хто посяде четверте місце. Нагадаю, що Голодюк, представник клубу «Роксолані Рівне», програв Дем'яну Мельничуку з клубу «Січковель», а Бортичук, який представляє Ворохтянський пробій, програв іншому представнику «Роксолані» Данило Закліки. Якраз Закліка і Мельничук завтра будуть битись в фіналі у цій вазі. Все ж таки Голодюк Матвій. Все ж таки, поки що у нас пройшло три поєдинки третьої частини сьогоднішнього дня змагання. Всі поєдинки виграв кут А. Кут, червоний кут. О, спортсмен А, який першим виходить. І тепер у нас ще один фінал за третє місце в вазі. До 30 кілограм також Нікола група 8-9 років, і тут зустрічається Владислав Пацалай, представник клубу «Січ Ковель». Він в півфіналі програв Максиму Леченко з Хмельницького «Успіху» і Вадим Захарчук, представник «Роксоланії Рівне», який також програв представнику «Успіху» з Хмельницького Ярославу Морозу. Тож завтра в фіналі в нас в цій вазі буде протистояння двох представників Хмельницького з клубу «Успіх». Ну а зараз визначиться, хто разом з ними завтра зійде на п'єдестал пошани на третю бронзову сходинку. Ну, вам легко буде розрізнати. Пацалай, він шолений, а Захарчук без шолому. Ну і, звісно, що червоні сині рукавички. Ну, бачимо, одразу Пацалай пішов, і тут пішов такий обмін ударами. Захарчук Владислава збиває в партер. І поки що, ну, така. Я думаю, що зараз рефері підніме хлопців в стійку. Так і є тут продовження. Ні одного, ні другого спортсмена бути не могло аж ніяк. Ну от зараз така атака була непогана від Пацалая. Обмін ударами по корпусу ногою. Ну але зараз бачимо, що представник «Січі» активніше діє зараз. Правда, він внизу під суперником, але це нічого не означає. Зараз пролунає гонг. На цьому перший раунд закінчений. Ну, мені здається, що Владислав був і активнішим, і влучнішим головним. Зараз хлопці трішки відновляться, поповнять водний баланс, отримують відповідні настанови від своїх секундантів. Звучить сигнал про
повернення в центр килима. І другий раунд. Бачимо, та сама картина, що була впродовж першого раунду. Постійний пресинг. Вилітає така, знаєте, немов з катапульти вилітають. Правда, трішки так безпорядно. Стусани від Назарія Годунка. Назаревич Микола. Вибачте, Пацалая Владислава, Захарчук Вадим. Як продовжено. О, зараз чи не перший раз Захарчук кинувся в атаку, але наткнувся на зустрічний лівий прямий і одразу відпало в нього бажання атакувати. Ну, ось же, бачите, швиденько у нас пролітає і другий раунд. І звучить гонг про завершення другого раунду. Ну, я думаю, що тут екстра раунду не повинно бути. Червоний кут тут домінував впродовж двох раундів. Тож я думаю, що бронза поїде якраз у місто Ковель до представника тамтешнього клубу «Січ» Владислава Пацалая. Але 100% ми в цьому можемо переконатись лише, коли піднімуть його руку. Знову ж таки, я не суддя, я лише говорю свою думку. Продовжує нас домінувати червоний кут. Переходимо до вікової групи 10-11 років. Тут у нас три поєдинки і перший фінал за третє місце буде у вазі до 32 кілограми. Назарій Годунок, Роксоланія Рівне. Його суперник Микола Назаревич, також Роксоланія Рівне. Ну, тут в плані боротьби з клубного заліку інтриги немає. Питання тільки, хто саме з клубу Роксоланія, бачите, форма хлопців однакова. Лише різні рукавички. Ну і на зріст. Назаревич вищий на зріст. Ну, а я скажу, що так, 10-11 років. Тут у нас у півфіналі Годунок програв представнику клубу «Пробій» Назару Кабалюку. А Назаревич програв представнику клубу «Січ» Ковель Матвію Воробею. Тож зараз одноклубники визначають, хто завоює бронзу, а хто залишиться без нагороди на цьому турнірі. Ну і нагадаю, що тут же тривалість раунду більша. Вона складає 1.5 хвилини. Трішки активніше працює Назарій Годунок, хоча зараз контратака Назаревича дав так копняка своєму супернику. Ну, зрозуміло, що хлопці добре знають один одного, адже тренуються в одному клубі. Кожен, ну, кожне заняття, скажімо так, напевно, спарингують. Закінчується у нас перший раунд. Ну, спокійно. Як це часто ми спостерігаємо в поєдинках, де зустрічаються одноклубники, не скажу, що тут якісь постановлені б'ються, але без особливої активності, досить так спокійний в середньому темпі поєдинок наразі. Це в нас вже п'ятий поєдинок, ми наближаємося до екватора. Наступний поєдинок, це якраз буде екватор третьої частини сьогоднішніх поєдинків.
Ну, а загалом за два дні у нас 73 бої заплановано. І це бій номер 45. Так, другий раунд. Ну, саме він має визначити переможця, хоча, знову ж таки, можливий екстра раунд. Якщо пройде так само другий раунд, я не виключаю, що судді дадуть ще хвилину. Ось бачимо, активніше починає Назарій Годунок. Назаревич. Правда, Назаревич на відступі викидає на зустрічі. Не скаже, що не влучає. По влучаннях, знову ж таки, приблизно одного. Зараз же Назаревич іде вперед. Отут. Зупиняє час, тому що трішки потрібно перезатягнути рукавички. Все гаразд, можна продовжувати бій. Ну, ще раз. Ну, щось. Не тримається у червоного бійця, бійця червоного кута. Потрібно, напевно, скотчем закріпити. Нагадаю, що цей турнір всеукраїнські змагання з окопашого пак у Зарослях, вони є щорічними, завжди весняну пору. Минулого року, я вже говорив, що вони були наприкінці березня цього року, в середині квітня. І так, заключна частина поєдинку. Я думаю, що хтось зараз піде вперед, то за кілька точних ударів це може бути вирішальний фактор. Зараз Назаревич так непогано провів атаку, наніс удар з правої ноги, потім додав ще правий, прямий правою, вже рукою. Так, заключні секунди. Ну, ніхто не поспішає. Йде в атаку, правда, зараз Годунок, так рублячи такі удари. Лунає гонг. Ну, зараз у нас на черзі будуть ще два поєдинки вікової групи 10-11 років. А потім 12-13 і два поєдинки, 14-15. Бачите, Назаревич Микола все ж таки цього разу синій кут перемагає. Хоча я схиляюся до того, що буде екстра тайм. Я думаю, якби це не були бійці з одного клубу, був би екстра раунд. А так, ну, є як є. І так, поєдинок номер 6. Ми підходимо до екватора цієї частини наших змагань. Зараз фінал за третє місце у вазі до 38 кілограм. Давид Арутінян. Давайте одразу подивимося, хто. Давид Арутінян Тернопіль, Матвій Велінець Роксоланія. До речі, батько Матвія Велінця, Петро Велінець, він якраз засновник клубу Роксоланія і тренер команди. Він тут сьогодні багато досить судив поєдинків, ну, бачите, на фінал. Я думаю, що він зараз найбільше буде переживати за свого сина. Thank you.
Так, це 10-11 років. От Арутюнян програв Максиму Якуніну з клубу «Успіх». Хмельницький, а Матвій Валінець поступився Дмитру Савчину з клубу «Пробій Ворогт», які завтра якраз і розіграють фінал. Ну, а зараз бачимо, що Давид, у нього чорна безрукавка, майка і червоні рукавички, ну, а сині рукавички – це. Матвій Валінець. Бачимо, що Валінець захопив зараз шию суперника і намагається провести задушення. Ну, не знаю тут поки що. Арутюнян не здається, ну і зрештою рефери піднімає бійців у стійку. І якраз так досить обережно обидва хлопці ведуть цей поєдинок. З відкритим забралом вперед не йдуть. Так, заключні секунди періоду. О, зараз на відході Арутюня так зачепив обличчя суперника. І звучить гол. Рівна була боротьба в першому раунді. Як на мене, трошки так боязко обидва бійці себе вели. Більше уваги приділяли саме обороні, безпеці. Ну, це правильно, знаєте, йти вперед, пропускаючи удари і носячи самому. Це не найкращий метод досягнення результату. Все ж таки, рукопаш гопак, як і всі види єдиноборств, це вміння носити удари, не пропускаючи їх самому. Так, повертаються учасники нашого бою на килим. Почався другий раунд. Ну, знову така досить обережна тактика, боротьба за ініціативу, але без ризику йти вперед. Ну, якщо не ризикує, як каже, хто не ризикує, той не п'є шампанське. Ну, для цього віку той не п'є, напевно, живчик або кока-колу. Ну, зараз кидається обопільне і пішов обмін ударами, такий дещо хаотичний, захоплює спину і переводить на килим свого суперника Матвій. Давид намагається тут вивільнити, ну, по-перше, не дозволити супернику провести прийом на задушення. Ну, але, знаєте, ці от спроби провести прийом на задушення і перевод суперника вниз, тобто диктування своїх умов, воно може зіграти якраз на користь Матвія Валінця. Це потрібно поправити амуніцію. Тут розв'язався поясом Матвія Валінця. Все гаразд, повертається він. До центру килима. Так, заключна частина поєдинку. Бачимо, обидва хлопці працюють на двосторонній стойці. Ну і останні секунди, і Матвій йде вперед. Правда, так пролітає повз
свого суперника, але продовжує атакувати. Ну і звучить гонг, застає якраз в атаці Матвія Велінця. Ну, подивимось. Не виключаю, що буде екстра раунд, але активнішим однозначно був Арутінян, але активність, ну, щось нараховують, але треба дивитись там, рахувати, хто більше влучних ударів наніс. І так, дивимося. Там Ігор Кукурудзяк, головний суддя змагань, оголошує. Ну, бачите, екстра раунд, так як ми з вами прогнозували. Ну і думаю, що це абсолютно справедливе рішення, але після екстра раунду вже екстра раунду номер 2 вже не буде. Тому ця зараз же хлопці проводили 2 раунди по 1,5 хвилини, зараз 1 хвилина буде цей раунд. Бачимо, йде вперед Давид Арутінян, але Матвій зустрічає його ударами, викидає ногу вперед, аби зупинити атаку. Зараз він знову забрав шию суперника і намагається збити його в партер, однак Арутінян стоїть. Ну, однак цей відрізок поєдинку все ж таки на користь Матвія. Знову обопільне викидання ніг. Один, правда, в атаці, другий в обороні. Ну, зараз Волинець так. Останні секунди. Ну, ніхто не йде вперед. Трішки дивно, тому що, ну, знову ж таки, Арутінян кидається в атаку, але йде. І гонг застає, як кажуть, в такій активній фазі атаки і оборони, коли обидва трішки хаотично там намагались нанести удари супернику. Ну, послухаємо, що вирішать арбітри. Ну, якщо б можна було цю бронзову медаль розділити на 2 по половинці кожному, ну, але медалі навпіл не діляться. І так, слухаємо рішення арбітрів. Все-таки Давиду Арутіняну віддали перемогу. Бачимо, неймовірна радість в нього. Дякую він супернику за бій. І в нас останній бій вікової групи 10-11 років. Ну, сьогодні останній бій в цій віковій групі. Тобто третій бронзовий фінал. Юнаків 10-11 років, вага до 55 кілограм. І в нас викликаються на килим Артур Станкевич, представник Тернополя. Він в півфіналі програв Артему Багінському з клубу «Успіх». І його суперником буде Микита Ціось з клубу «Роксоланія», який програв Івану Коровчуку, який представляє «Борохтянський пробій». Це ж у нас буде 7-й поєдинок. І після нього залишиться ще 4. Готовий вже до проведення поєдинку, я бачу Микита Ціось. Він зліва на наших екранах з вами. Ну а от нарешті готовий і представник клубу «Тернопіль» Артур Станкевич.
Ну і бачимо тут одразу використовує прийом підніжка Ціось, кладе суперника на килим, вже був фактично в мауті, а зараз хоче вирвати руку і зробити вольовий на руку. Ну але все в ньому не вдалося. І рефері піднімає хлопця. Бачимо, намагається зараз Ціось знову. Ну, тут, ну такий дуже оригінальний спосіб на собі привіз в партер суперника, але зараз опинився під суперником. І рефері піднімає. Зараз вже буде гонг, це закінчення раунду. Трішки так хаотично Ціось йде вперед, знаєте, таке враження, що техніку він не дуже рукопашову пак вивчає, і звучить гонг. Тут бачимо, дуже коротким був резюме по цьому і вказівки на другий раунд від секунданта Микити Ціося. Значно більше говорить секунданша Артура Станкевича. Ну і починається в нас другий раунд. Знову Ціось намагається увійти в клінчі, ну але бачимо так, при цьому серія таких, правда, запущеною головою йде вперед так навмання, правда, багато до себе попадає, таки робить свою задню підніжку і кладе на спину суперника. Ой-ой, ну що ж, зараз увійшов таки в маунт, але і таке досягнув свого. Як бачимо, Ціось доводить, що якщо невпинно йти до своєї мети, то таки це вдасться зробити. І він таки, бачите, пройшов, збив суперника в партері, зумів здобути дострокову перемогу больовим на руку. У нас бій номер 8. Загалом 48 поєдинок. І це вага до 44 кілограми, але це вже хлопці вікової групи 12-13 років. І зараз Костянтин Овсенюк, представник клубу «Роксоланія Рівне». В півфіналі він програв своєму одноклубнику Данилу Хільчуку, а його суперником буде також одноклубник Ярослав Новохатній, який поступився Ярославу Демкову з клубу «Січ Ковель». Так, у нас ще 4 поєдинки разом з цим протистоянням. Ну і на цьому сьогоднішня суботня програма змагань буде вичерпана. Thank you.
Так, розпочався поєдинок. Костянтин Овсенюк, Ярослав Новохатній. Нагадаю, вони представляють Роксоланію та, верніше, обидва клуби Роксоланія з Рівного. Тобто питання лише, хто саме з цих двох хлопців здобуде бронзову медаль, а те, що вона піде до заліку клубу Роксоланія, це, як кажуть, сумніву не підлягає. Ми бачимо, що... А, ні, я думав, мені здалося, що Новохатній працює в правосторонній стійці. Ні, він її так на якусь мить постав в правосторонню, а потім повернувся в лівосторонню. Ну, як ми вже говорили про те, що коли змагаються хлопці з одного клубу, які добре знають один одного, то поєдинок проходить в такому собі середньому темпі, без особливої агресії. Ну, ось зараз все закінчилось дуже швидко. Перемагає в цьому поєдинку Костянтин Овсенюк. Ще один поєдинок вікової групи 12-13, вже заключний сьогодні. І це буде вагова категорія до 48 кг, бій за третє місце. Дмитро Сопко, представник Тернополя, буде змагатись з Святославом Климчуком, який представляє Ворохтянський пробій. Сопко програв. Ну, обидвоє вони брали представникам клубу Роксоланія Рівне. Сопко програв Малухіну, Дмитро Малухіну, а Климчук поступився в протистоянні з Максимом Шостаком. Так, це в нас вже поєдинок номер 9 з цієї пообідньої програми, а загалом 49-й бій, який ми сьогодні з вами спостерігаємо. Ну, якщо говорити точно, то 47-й, тому що два поєдинки в нас не відбулись через травму одного з учасників. Але в протоколі вони, номер за ними зберігається. Ну, бачимо, знову ж таки, представники різних клубів, але форма дуже схожа. Представник пробіг. Клубу має сині рукавички і жовтий пояс, але бачимо, що він, ну, дуже агресивно, активно пішов вперед. І тернополянину зараз не переливки. Дмитро Сопко змушений зараз оборонятися. Каленчук дуже активно атакував, ну, з захватами не склалось, тож, ну, але знову бачимо Каленчук. Так, ще суддя надав команду в бій, а Каленчук вже в атаці. Знову потрібно тут закріпити. От. Непередбачена невеличка перерва в нас вже посередині першого раунду цього поєдинку. Ну, активніше, значно активніше Святослав Каленчук. Зараз намагається там все ж таки дістатись, вирвати руку, провести. Ну, але не вдалося. Больовий на руку не прийшло. Не прийшов. Останні секунди. Ну, але постійно йде вперед Святослав. Дмитро лише обороняється. І ось з гонгом ще один кидок від Святослава Каленчука.
але продовження так і не мала, бо розпочалась перерва. Завтра вже мені щойно повідомили, що змагання фінальні 22 поєдинки. Перша пара вийде на килим о 10:00. Тож, включайте завтра ваші монітори і 22 фінальних поєдинків всеукраїнських змагань з окопашого ПАК за Росляк 2024. Ну а ми вже зараз розпочинаємо другий раунд 49-ї сутички сьогоднішнього дня, і після неї на нас чекає ще два бронзових фінали. Дуже розмашисті такі удари від Калинчука. Ну, перевищення тут сили удару і в одного, і в другого. Ну так теж хлопці завелись. Ну це ж, вони ж не одноклубники, ніхто нікого жаліти не буде. Тим більше питання стоїть руба. Або ти з медаллю, або ти з порожніми руками вертаєшся додому. Звісно, що Калинчуку хочеться в рідному містечку здобути нагороду домашнього турніру. Ну, але Собко також приїхав з Тернополя до Ворохти не для того, щоб програвати. Ось так, трішки акробатики, але все гаразд, продовжується сутичка. Рефері не втручається в хід поєдинку. Ну що, ні, не вдається, не вдається. Але хоче провести задушення, прийом задушення. Ну, практично боротьба закінчена, поки піднімуться. Тож минають останні секунди. Ну і з командою бій лунає гонг, тож бою вже не буде. Хоча цілком ймовірно, що може бути тут і екстра раунд. Достатньо рівна суточка. Якщо буде екстра раунд, я особисто не здивуюсь. Ну але за активністю, звичайно, Калинчук переважав. Собко діяв у обидва раунди другим номером. Ну, слухаємо, яким буде. Ну, точно немає екстра раунду. Так і є. Синій кут перемагає і, звісно, бачимо радість на обличчі Святослава Калинчука. Ну, а в нас тепер переходимо два заключні поєдинки. Це юнаки 14-15 років. Вага до 55 кілограм. Так. Бойко Станіслав, який представляє Роксоланію Рівне, вчора програв Денису Вахаєву з клубу «Січ». Ну і представнику «Січі» Арслану Супорбою поступився Ярослав Супрунович, також представник «Січі». Зараз він в синьому куті, він без шолому, а представник Роксолані, він якраз з шоломом. Бронзовий фінал у вазі до 55 кілограм. Ну, бачимо так, вже трішки більш тактичний бій, ніж ми бачили до цього. Але тим не менше зараз підніжка і кладе Супрунович суперника на килим.
удар такий намагався, але попав у блок. Цей удар з правої ноги намагався поцілити в голову Супранович, але не вдалося. Ну, зараз непогано, я вам скажу, діє Бойко. Він приймає удари на блок, а потім відповідає біжною. Зараз так, зараз Копняка отримав від суперника, але тут же прихопив його шию, виконує кидок і дивимось, чи дійде. Ну, зазвичай задушення в таких ситуаціях буває рідко, але буває. Ну, зараз той випадок, коли немає, який частіше зустрічається. Ну і закінчується вже перший раунд. Ну, Супранович, мені здається, трішки активніше діяв в цьому раунді, однак однозначно шанси на перемогу за підсумками двох раундів залишаються в кожному з бійців. Представники усіх клубів будуть з нагородами. Інше питання. Ох, зараз непогано на відході. Пробив зараз Супранович. Ще раз нагадую, що завтра початок фінальних поєдинків. Загалом їх буде 22 о 10 годині ранку. Тобто завтрашня трансляція наша розпочнеться на годину пізніше, ніж сьогодні. Сьогодні ми стартували о 9 годині. Ну, тисне на суперника, який в першому раунді Супранович. Він продовжує працювати першим номером. Так, правда, не дуже активно, він більше вицілює, намагається такими одиночними, як кажуть, не кількістю, а влучністю брати. Бачимо, що піднімає рефері бійців на ноги, в стійку. І звучить гонг. Ну, подивимося, що скажуть арбітри. Як на мене, то переміг Супранович. Ну, але в будь-якому випадку ми повинні дочекатись оголошення суддівського столика. Бойко перемагає. Ну, я не залишаюсь при своїй думці, не погоджуюсь. Не погоджуюсь я з рішенням суддівської колегії, але, як кажуть, вони судді. Це їхня справа, наша справа коментувати. Тож хай не ображається, я нікого абсолютно. Цікаво там буду подивитись на цифри, які саме, але. Ну і остання пара в нас, бій за третє місце у вазі до 65 кілограм, також вік 14-15 років, і Богдан Борисюк з клубу «Січ Ковель», який програв у півфіналі Арсену Дудчику «Герц Луцьк», буде зараз боротись за бронзу проти Миколи Свинобоя, Роксолані Рівне,
який в свою чергу у півфіналі програв представнику Тернополя Максиму Лехану. Причому програв больовим прийомом на руку. Борисюк програв за очками. Готові обидва хлопці, вже бачимо, на килимі. Арбітр перевіряє амуніцію, як годиться. Спочатку в червоному куті, потім в синьому. Все гаразд. Суддівська бригада зараз дасть команду бій. Два раунди по півтори хвилини. Активно досі хлопці розпочали, я кажу, з місця в кар'єр. Ну, кожен розуміє, що часу особливо багато немає, а це вирішальна мить, вирішальний бій. Отримаєш ти медаль чи поїдеш додому з тим, з чим і приїхав, тобто з порожніми руками. Ну, звісно, що речі забереш, але в сумці не буде лежати навіть бронзовий медаль. Ну, ось зараз непогано, так досить влучно проводить Богдан Борисюк. Ну, кілька разів непогано влучив Борисюк. І по корпусу, і в обличчя супернику, в голову. Знову потрібно привести до порядку амуніцію. Ну, все гаразд. Рефері дозволяє продовжити поєдинок. Ну, більше так підтискає Свинобой, але значно влучніше, як на мене, діє Борисюк. Так, перший раунд закінчився. На мою думку, закінчився він на користь бійця з червоного кута. Ну, звісно, кожен з вас має свою думку. Як бачимо, не завжди вони в нас збігаються. Суддями, ну, власне, також може бути. Знаєте, є поєдинки, де не викликає ніяких сумнівів, хто виграв. Out. Хоча, як на мене, в попередньому поєдинку не розумію я, за рахунок чого віддали перемогу Святославу Калинчуку. Ой, вибачте, Станіславу Бойко з клубу «Роксолані». І так, останній раунд сьогоднішнього дня змагань. Ще раз нагадую, що завтра початок фіналів о 10-й годині ранку. Трішки активніше в другому раунді Микола Свинобой, це в порівнянні з тим, як він себе поводив на килимі в першому раунді. Ну а так, загалом
Побачимо, що продовжує домінувати в цьому бою в плані активності Борисюк. І що там? Ну, все гаразд. Підходить до завершення поєдинок. І, ну, хто знав, другий раунд підходить до завершення. Звучить гонг. Зараз ми дізнаємося, що там вирішили судді. Абсолютно погоджуюся рішенням. Ну що ж, дякую Збройним силам, які боронять нашу землю і дають можливість нам проводити змагання, вести тренувальний процес нашим спортсменам. Ну, дякуємо учасникам за ті поєдинки, які вони демонстрували. Ну, звісно, що, як кажуть, вони ще не суперзірки, вони лише вчаться на майстрів рукопа Шогопак. Ну, і нагадую, що дякую тим, хто був сьогодні, в цей суботній весняний день, разом з нами. Завтра початок фіналів о 22-й годині, тож до зустрічі. Сподіваюся, всім бажаю мирного, гарної суботи, гарного мирного неба. І до зустрічі завтра о 10-й годині ранку.